Мало не щодня правоохоронці затримують транспорт, який перевозить нелегально вироблену деревину. Останній випадок днями стався в Чернігівській області. Правоохоронці затримали вантажівку, яка перевозила 300 соснових дерев без відповідних на те документів. Чернігівським відділенням поліції відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 246 Кримінального кодексу України. Ведеться слідство. Такі випадки не поодинокі. З наближенням новорічних свят часто люди незаконно вирубують лісові насадження. Це стосується не лише соснових дерев. Правоохоронці також затримали фуру з вирубаними багаторічними дубами. Крім того, протягом доби працівники поліції на трасі Чернігів-Київ біля села Ягідного зупинили КАМАЗ з причепом, який перевозив близько 20 кубометрів кругляку сосни. За фактами правопорушення відкрили кримінальне провадження. Працівниками поліції ретельно перевіряється вся деревина, яка перевозиться на автотранспорті, відповідні документи, які, якщо виявляються такі, що без відповідних документів, то зразу ж цей ліс затримується, доставляється до райвідділків, і в подальшому вже слідчі будуть вирішувати питання по відкриттю кримінального провадження або проведення інших слідчих дій.